Так, на полянку. Глядний поганки. Маніта фаловітіс. Дуже смертельний грибочок. Це молодий. Це помилися. Головні ознаки. Оця вольва. Спідничка є в неї. Малюночок такий. Муаровий. Шапинка. Ось така. Ось така ще маленька. Мабуть, це від цього грипу найбільше смертей. Один грибочок вбиває. Три людини. Будьте бережні. Виймайте пластинчаті гриби завжди з корінцем, щоб побачити, є там вольву чи нема. Оце. Ось. Скільки є тут. Оп. Ось так от. Ціла поляна. Блідує. Всіх вольва, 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 вольва. У зеленах та у сиріжок такого нема. Сіми путають. З рядовкою зеленою та сиріжкою. Будьте обережні, будьте здорові. А мене цей грибочок стороною.